Ну, это важно, слушайте. И опять же, когда начинают говорить, не говорите про это, тихо, не дай бог, вы не что, говорите. Будет плохо? Плохо будет, только не с той стороны, вот в чем дело. Плохо будет изнутри. И самое страшное, мы можем даже на поле боя выиграть, а в итоге изнутри проиграть. И вся та кровь, все те жертвы, которые мы там, так сказать, проливаем, они окажутся бессмысленными. Та невже? Починають бігти з корабля? Чи хто ж насправді розгойдує путінський човен? Невже пропагандисти злякалися? Настоящее союзничество, например, на поле боя, да, так сказать, в экономической интеграции, в Организации Объединенных Наций, так на всякий случай. Алло, где вы? Вы их днем с огнем не найдете. Вы днем с огнем не найдете этих замечательных типа друзей. Та чим далі, так стає все цікавіше. Рупори Кремля втомилися мовчати і тепер б'ють на сполох? Чи просто вже самі втомилися від своєї брехні? Ось про це і поговоримо. Вітаю, мої незламні українці. Це проєкт «З дна постукали» та я, Інна Набок. І сьогодні розповім вам, чому Росія, яка все ще, на жаль, існує, не заслуговує на це. Принаймні, в нинішньому вигляді. Та й взагалі, в довгострокових інтересах України, а також наших сусідів – і, ймовірно, людства в цілому, щоб у кінцевому підсумку не було держави під назвою Російська Федерація або чогось схожого на неї. Не погоджуєтеся? Тоді пригадайте, скільки Росія вчинила актів абсолютного зла з початку окупації Криму і повномасштабного вторгнення в Україну. Як постійно демонструє глибоку неповагу до права народів на самовизначення. І швидше за все, теж зрозумієте, що Ерефія не має морального права на існування як суверенна держава. Ну і не забувайте, на болотах постійно брешуть. У них і далі все за планом, та увесь цей тиждень тільки був чомусь дуже гучний на Ерефії. І горіло, і палало, і вибухало. Буквально 5 минут назад прилетело железнодорожный район. Звісно, на Росії вже не приховують, що прилітає і до них, тож неабияк налякала їх бавовна на аеродромі Морозовськ, де базуються бомбардувальники, які завдають ударів по Україні. Цей аеродром знаходиться у Ростовській області Російської Федерації. І в ніч з 4 на 5 квітня відбулася там красива і масштабна атака дронів. Згодом Голубів заявив, що у Морозовському районі російська ППО нібито знищила понад 40 повітряних цілей. За його словами, в результаті атаки пошкоджено електропідстанцію, а в області є проблеми з електроенергією. А ще згодом російське Міністерство оборони відзвітувало, що в ніч на 5 квітня їхня ППО буцімто блискавично знищила 44 БПЛА над Ростовською областю. Я ж нагадаю, що військовий аеродром Морозовськ в Ростовській області розташований за 3 кілометри на південний захід від міста Морозовськ. На аеродромі базується 559-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк 1-ї гвардійської змішаної авіаційної дивізії військово-повітряних сил Російської Федерації. І напередодні повномасштабного вторгнення на аеродромі базувалися 36 фронтових бомбардувальників Су-34. А саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати кориговані авіабомби, тобто КАБи, по позиціях ЗСУ і прифронтових та прикордонних з Російською Федерацією українських населених пунктах. За супутниковими знімками, які оприлюднили аналітики станом на 4 квітня 2024 року, на аеродромі Морозовськ знаходилося 29 бойових літаків. Попередньо це 26 бомбардувальників Су-34 та 3 винищувачі Су-30-35. Та внаслідок атаки безпілотників 5 квітня було знищено щонайменше 6 літаків. Але у вищого керівництва Ерефії, як завжди, потерь нет. С 31 марта по 5 апреля в ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам нефтегазовой отрасли и энергетики России вооруженными силами Российской Федерации нанесено 39 групповых ударов высокоточным оружием большой дальности наземного и воздушного базирования беспилотными летательными аппаратами по объектам энергетической отрасли Украины, а также предприятиям военно-промышленного комплекса
средством противовоздушной обороны, арсеналом, базам горючего, пунктом временной дислокации украинских подразделений иностранных наемников. Цели ударов достигнуты. Все назначенные объекты поражены. І ось такими звітами і промиває росіянам мізки військове керівництво. А регулярно, слідом за путінськими посіпаками, стукають з дна і вони. Україна і Росія завжди були в місті. В місті дружно жили. Ребята, 31 марта вибори не состоялись. 20 мая істікає срок главнокомандуючого Зеленського. Ви свободні, возвращайтесь домой. Вас там ждуть, і ми самі всі вместе будемо завжди в місті. Возвращайтесь в свои семьи, живите с семьями спокойно, а там время покажет, когда состоятся следующие выборы и состоятся ли они в пользу Зеленского. Это вопрос большой. Солдаты Украины, вы прежде всего вспомните, что вы славяне, с кем вы воюете. Идите домой, после вас останется выжженная земля, оно вам надо. Та ні, це після росіян залишається випалена земля. Бо скрізь, де ступає нога окупанта, смерть і розруха. Просто загін путінських бабусь, як завжди, вирішив постукати з нас черговою абсурдною заявою. А слідом за ними про братні народи згадали і депутати Держдуми Ерефії, які стверджують, що очільник МОК Бах сварить між собою братні народи, тобто Україну та Росію. Давайте послухаємо. Господин Бах, ну просто вот уже повторяться после той же Елены Вяльби и других, что это мерзость безобразная. Пишите доносы мне на российских олимпийцев, и я пойду вам всем навстречу, и российских олимпийцев станет еще меньше. Этот человек возглавляет при этом, продолжает возглавлять олимпийское движение. До конца срока у него осталось не так много времени. А все-таки я очень надеюсь, то, что Мария Захарова озвучила, что Бах, который, наверное, считает и думает, что он схватил Бога за бороду, вот, все-таки и над ним есть определенные институты, которые называются ООН, ЮНЕСКО, ОБСЕ, что вот там наши представители начнут кошмарить все-таки вот этого недодеятеля. Я не могу сказать, что это лидер международного олимпийского движения. Это вот какая-то марионетка в руках американских корпораций. И просто вот как перед ним повесили морковку, он как Буриданов осел идет вперед, вперед, вперед. То, что го на болотах так підгорає, розповідаю. Бах. У розмові з російськими пранкерами сказав, що Міжнародний олімпійський комітет просив українців стежити за провладними висловлюваннями російських спортсменів в інтернеті, які могли б спричинити санкції та недопуск їх на Олімпіаду. Та найцікавіше, що поки пропагандисти розлючені та в істериці закликають втрутитися ООН, ЮНЕСКО і навіть ОБСЄ, і росіяни, і російські спортсмени тепер бояться їхати на Олімпійські ігри, бо не впевнені, що Париж зможе гарантувати їм безпеку. Во-первых, это абсолютно, так сказать, подтверждённый факт. К сожалению, действительно, Париж не просто самоустранился от выполнения своих прямых обязанностей как страны, которая принимает Олимпиаду, а максимально участвует. Я не случайно сказала максимально. Не косвенно, не, так сказать, опосредственно, а прямо на полную катушку участвует в том, чтобы участие, извините за тавтологию, или присутствие как российских атлетов, так и вообще граждан России сделать максимально затрудненным. Не предоставляет соответствующая, которая должна быть предоставлена, информация нашим представительствам. Отсутствует какая-то логистическая ясность. Я, кстати говоря, думаю, что это, возможно, общий хаос, который творится в Париже на многих направлениях, но в данном случае он еще подкреплен жуткими политическими заявлениями в наш адрес. Це речниця російського міністерства закордонних справ Марія Захарова влаштувала істерику теж через заяву мера Парижа Ан Ідальго про російських спортсменів. Її розлютила заява Ідальго, яка сказала, що спортсменам з Росії та Білорусі не будуть раді на Олімпіаді, яка, нагадаю, відбудеться вже з 26 липня по 11 серпня 2024 року. Вот это самое чудовищное, абсолютно неприличное, аморальное заявление, которое позволило себе сделать мэр Парижа о том, что российским и белорусским атлетам будут не рады, оно находится за гранью. Причем, опять же,
Давайте посмотрим, за гранью чего. Мне кажется, за гранью того, что называется поведением в рамках международно-правовых норм. Здесь вам и расизм, здесь вам национализм, здесь вам политизация спорта, здесь вам сегрегация, здесь все что угодно. Но, на мой взгляд, очень важно, что для Франции должно это стать показательным, потому что это в том числе разрушение демократических норм и принципов. С какой стати чиновник говорит в Париже от якобы лица всего народа, всех парижан? Может быть, какой-то соцопрос они проводили? Может быть, они какую-то проводили, не знаю, работу по сбору мнений? Ні, вони просто розуміють, що росіянам не місце серед цивілізованих країн світу і не хочуть бачити їхні пики. І хто-хто, а Захарова це прекрасно розуміє, отож їй і рве дах. Бо світ зневажає росіян і усіляко це тепер демонструє. Тож у пропагандистів, які сходяться на шабаш до путініста Соловйова, з'являються ось такі заяви. Ми доволі багато років, на самом деле, де-факто підтримували їх нову государственну міфологію, в которой в этой міфології був зашит тезис о том, що Росія окупант, Росія, так сказать, їх мучила всю жизнь, так сказать, Росія плохая так, плохая сяк. І це основувало і етнократію в этих республіках, і русофобію, системно встроєну в ідеологію всіх, я відповідно заявляю, всіх постсоветських государств, кроме Білорусі. В нову государственну міфологію всіх постсоветських государств, всіх Середньої Азії, Закавказі, как бы, на Україні і прочее, кроме Білорусі, встроєна ідея о том, що Росія – це окупант, що русські – це плохо і так далі, з різною степенью жорсткості. Но это везде так, да? И, к сожалению, мы этому довольно долго подыгрывали, считая, что, значит, вот это союзнические отношения. А где они, эти отношения союзнические? Вы мне покажите, в чем это союзничество выражается? В том, что они решают свои экономические проблемы, посылают сюда миллионы людей? Это не союзничество, друзья мои. Вы просто пользуетесь этим, вот, собственно, и все. А когда нам нужно настоящее союзничество, например, на поле боя, да, так сказать, в экономической интеграции, в Организации Объединенных Наций, так на всякий случай. Алло, где вы? Вы их днем с огнем не найдете. Вы днем с огнем не найдете этих замечательных типа друзей. Серьезно? А вы как хотели? Коротко та терористи. Слухайте, ось це так у них істерика тепер. Це ж розуміють кремлівські ш**, що операція «Київ за три дні» перетворилася на важку, виснажливу і довготривалу війну і здають задніх? Чи як? Бо, як бачите, почали розмірковувати, як протистояти країнам, які тепер їх зневажають. И как бороться с теми, кто поддерживает Украину? Мое личное мнение, да, мое личное мнение. Я считаю, что кроме всего этого, миграция, несомненно, должна быть политическим инструментом давления на те страны, которые заинтересованы, например, в России. Например, разрешить переводы в Армению только по карточкам мира. И там инструментов масса. Если надо, я напишу тебе это самое, там, 250 пунктов, по которым можно их, значит, колпачить, так сказать, да, это самое, по любому поводу, когда нам это нужно. Вот поэтому, ну, это важно, слушайте. И опять же, когда начинают говорить, не говорите про это, тихо, не дай бог, вы не что, говорите. Будет плохо? Плохо будет, только не с той стороны, вот в чем дело. Плохо будет изнутри. И самое страшное, мы можем даже на поле боя выиграть, а в итоге изнутри проиграть. И вся та кровь, все те жертвы, которые мы там, так сказать, проливаем, они окажутся бессмысленными. Они окажутся, так сказать, просто потерянными. Я думаю, что это очень важно. Не говорить об этом нельзя. Ого, це що, бунт на кораблі? Чи путінський човен таки починається розхитуватися зсередини? Що ж, подивимося, що буде далі. Бо якщо вже у Соловйова заговорили про внутрішні проблеми на болотах, то це не просто так. Але нам своє робити, не забувайте це. Тому підтримуйте Сили оборони і, звісно, дякую, що дивитеся з дна Підстукали і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось!